батальйоні тільки два кадрових військових. Начальник штаба і заступник мій, заступник комбата. Всі решта – це раніше цивільні люди. Я вже вчитель історії. Противник, так як техніки багато втрачено за перші кілька днів, зараз противник намагається малими штурмовими групами, але постійно нарощуючи свої зусилля, намагається просунутися в район Авдіївки, Первомайки і околиці. Досить активно почав застосовувати гази, скидати на позиції нашої піхоти. Набагато частіше почала працювати артилерія противника. Противник також дуже часто використовує ударні дрони камікадзе, дрони зі скидами. Звичайні мавіки зі скидами, скажімо так, ще до активних штурмів противника, ми побачили, що щось готується саме в першу чергу за того, що стало в рази більше розрахунків пілотів з сторони противника. Ударного дрона FPV вдалося знищити сонцепьок, який виїхав працювати. Він якраз був в дорозі. Хлопці завчасно виявили і розрахунком ударного дрону спрацювали дуже. Трьох з половиною місяців підготовки на полігоні батальйон приймав участь у звільненні Херсону. Ми просувалися до Херсона. Коли піднімався український прапор в самому Херсоні, то батальйон був учасником цих подій. Визначили військовослужбовців, які зустрічалися з президентом України в Херсоні. Надано була честь якби піднімати прапор саме в звільненому Херсоні. Потім нас перекинули вже сюди на Донецький напрямок. Тут з листопада 22-го року батальйон не відступав, а ми навпаки просувалися вперед. Таким чином ми змогли на кілометр-півтора відкинути противника від попередніх позицій. І, в принципі, впритул наблизитися до лінії оборони 2014 року. В мене є хлопці, яким 18-19 років. Якби ми свого часу зупинили б цю війну, вони б зараз не воювали. Якщо ми зараз, ці хлопці, які там в цивільному житті залишилися, не прийдуть допомагати, ми рано чи пізно закінчимося. Людей не вистачає постійно. Якщо вони зараз не прийдуть і не допоможуть, то потім вони все одно підуть, якщо все складеться не в нашу користь, вони все одно підуть потім воювати. Тільки під російським прапором і незрозуміло за що, і незрозуміло де. Тому для кожного з цих хлопців, які зараз чи вагаються, чи не хочуть, то в першу чергу треба подумати про свої сім'ї, про свої родини, про своїх дітей, що буде з ними, якщо ми тут не вистоїмо. Сьогодні активна фаза, завтра ми її зіб'ємо, вона буде менш активною, але от нас постійно були етапи в нашій історії, коли нам потрібно було зі зброєю в руках виборювати свою незалежність.
І завжди, завжди ця незалежність наша дуже, дуже часто залежала саме не від зброї в наших руках, а від нашої політики і нашої згуртованості. І от якщо зараз ми, скажімо так, будемо більш згуртовані, так як на початок цієї повномасштабного вторгнення, то цей етап загострення зараз ми подолаємо з легкістю. Ну, ті новини, які сьогодні були вже офіційно заявлені про активізацію наступу, в принципі, для місцевих це не новина. Останні декілька днів ворог активно використовував артилерію по лінії розмежування, а сильно, можна сказати, квадратами випалював територію лінії оборони, ну і намагався прорватися. Коли використовували піхотні штурми декілька тижнів тому, це не вдалося, тому очікуємо знову штурму вже з використанням техніки. Очевидно, що ворог намагається зрізати той виступ, який було створено в ЗСУ влітку. Справа в тому, що якщо брати стосовно просування, це має певні перспективи, звичайно, як окупація будь-якої території. Але найбільша проблема від того, що цей виступ буде зрізаний, це те, що коли він з'явився, ЗСУ отримали змогу артилерію доставати до Токмака, і прилеглих до нього території. Хаймар став частіше вітати, а ворог втратив можливість обстрілу ракетами С-300 по місту Запоріжжя та його околицях, тому що позиції, на які він виходив, були вже достатні для обстрілами артилерії. А зрізавши цей виступ, ворог поновить свої тактичні переваги для атак по Запоріжжю. Це, відповідно, матиме свої негативні наслідки, можливо, навіть жертви серед місцевого населення. Ну, Токмак – це не просто транспортний вузол. Токмак – це з радянських часів місто, яке першочергово готувалося як місто, певна військова база. Це місто, яке має досить велику територію з досить низькою щільністю населення, що створює відповідні можливості для розгалуження військ. Це місто, яке має певні промислові потужності, які можна використовувати для оборони, допомоги військам, збереження військової техніки, які мають відповідні підвальні комунікації, там сховища тощо. А Токмак має власний аеродром. Токмак знаходиться поряд залізничною гілкою, велика лікарня. Тобто всі ці можливості, умови дають можливість окупанту використовувати Токмак як плацдарм. Саме тому ЗСУ зосередилися на вибиванні цього плацдарма для створення передумов в подальшому для атаки. Тому візити регулярні артилерії, скажімо так, по Токмаку не мають наслідком цілковите знищення там їх запасів, боєприпасів чи резервів палива тощо, тому що воно досить розгалужене по території, на жаль. Ну, наразі офіційної інформації немає, а лише є плітки про те, що це чергові там, скажімо так, диверсійні акції партизан, і в зв'язку з цим проводяться певні антипартизанські рейди. Більш того, ворог сам себе переграв, тому що там була створена така, скажімо так, мережа і ситуація, при якій ті, хто подають доноси тощо, мають певні переваги, вони там потрапляють на гарний рахунок, там не мають проблем з ФСБ чи з поліцією, тому що регулярно. І серед населення, певної частини населення, скажімо так, з'явилася мода просто писати доноси на кого, на будь-кого, аби просто, як то кажуть, вислужитися. І тепер в ситуаціях, коли треба дійсно знайти якусь цікаву, потрібну їм інформацію, ворог просто завалений цими фіктивними доносами, які неможливо розібрати і оперативно відреагувати. А навіть там санкції пробують вводити за фіктивний доніс.